що це ваше, це ваше. Ваш простір, дозвольте, це пропрацюйте. Школа. І робити таку рамку з кружечками символів. І його можна пропрацювати. Візьміть. Певна піктограма, певний символ, да? То рекомендують ще й засікати секундомірність в часі. Тоді ми відчуваємо, що щоб мозок, ну, якби, можуть бути доступні всі варіанти. Щось, таке от, щось таке, що робити ще раз вдома. Але зробіть прямо з секундоміром, щоб у вас була обмеженість в часі. Тобто крапка, лінія перетворюються в певні прості фігури, і всі складні, якби, позначення, вони складаються із простих фігур.